Жодної скарги на діяльність комісії поліцейської на адресу не надходило. Але, користуючись своїм правом щодо визначення кількості таких поліцейських комісій, враховуючи суттєвий некомплект, який, на жаль, на теперішній час є найбільше в Україні і складає більше 15%, керівництво ГУНП звертається з клопотанням про створення ще таких комісій. Закон про національну поліцію там чітко визначається, що не дозволяється декілька комісій, там немає такого права. І всі положення, які приймаються, воно повинно відповідати до закону, навіть в самому законі про національну поліцію це сказано. Тобто, якщо ми говоримо за праві підстави створення нової комісії, на сьогоднішній день закон про національну поліцію не дозволяє.